Цех листового прокату 1700 комбінату імені Ілліча. Саме тут вже модернізували комплексне охолодження, встановили сучасні фільтри, оновили обладнання та водовід. У ремонті, який тривав 5 днів, задіяли 1000 людей. Существующая система она не могла обеспечить достаточное охлаждение, поэтому был разработан проект по увеличению давления в системе с 3 кг до 7. Была установлена новая система с новыми коллекторами, с новыми соплами специальными, которые позволяли максимизировать распределение воды по поверхности бочек волков для їх максимального охлаждения. Завдяки цьому змінився і підхід до охолодження. Результат вже побачили, зауважують робітники, адже це дозволило збільшити об'єм прокату тонкого та надтонкого сортаменту. Увеличила долю данного сортамента, который раньше не могли производить по причине недостаточного охлаждения. Позволило нам сегодня, я же говорю, увеличить производительность стана и увеличить производство тяжелых сортаментов металла. Речекатанный рулон, то есть эта продукция очень востребована сегодня. Вартість цього проєкту складає понад 15 мільйонів гривень. Група «Медінвест» і надалі інвестуватиме мільйони гривень в оновлення обладнання на медкомбінатах. Валерія Семенчихіна, телеканал «Донбас».